Перш за все, питання по нашому завершенню виборчого процесу. Зараз у нас вже здано на Центральну виборчу комісію 119 окружних виборчих дільниць, це 60%. Сьогодні очікується 37 здачі, тобто у нас процес вже по здачі на ЦВК йде на завершення. Проблемним залишається у нас ОВК, це Щастя Луганської області, триває перерахунок бюлетенів та уточнення протоколів на перше ДВК. І 49-та, це Дружківка, Донецька область, триває перерахунок бюлетенів та уточнення протоколів. От. Будемо сподіватися, що сьогодні цей процес закінчиться, і будемо чекати остаточних підсумків і офіційного об'явлення результатів виборів. Я думаю, що після цього буде проведена ретельний аналіз роботи всіх підрозділів Міністерства внутрішніх справ по забезпеченню безпеки, аналізу всіх проблемних питань, які виникли, ну і безумовно оцінка кожному керівнику про проведену роботу. Якщо брати в цілому, то особовий склад Національної поліції, Національної гвардії України, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби, Державної міграційної служби завдання виконав, забезпечили безпеку і правопорядок під час проведення виборів, позачергових виборів до Верховної Ради України, яких системних масових порушень правопорядку не відбулося. Безумовно, що були порушення, пов'язані безпосередньо в ході виборчої кампанії, під час проведення виборів у нас тільки зареєстровано заяв та повідомлення 10661, відкрита ЄРДР 516 і складена протоколів 1437. І я хотів би, щоб знову ж таки, і це принципова позиція міністра внутрішніх справ, щоб ми цю роботу завершили і щоб все це було доведено до логічного завершення. Буквально завтра, післязавтра будуть потужні заходи, пов'язані з річницею 1031-ю річницею хрещення Київської Русі і України і безумовно з відповідними заходами. Це субота у нас богослужіння, це в суботу у нас одна хода, неділя знову ж таки богослужіння інша хода, де передбачається і прогнозуємо від 15 до 20 тисяч вірян, які приймуть участь, які будуть з'їжджатися зі всіх областей. Тому я хотів би, щоб ми на це звернули увагу, це стосується не тільки керівника, заступника голови Національної поліції, керівника столичної поліції генерала Крищенка, це стосується всіх керівників на території, начальників главків, тому що буде велике переміщення вірян автотранспортом, тому я хотів би, щоб ми забезпечили безумовно безпеку під час переїзду на автошляхах, ну і безумовно будемо залучати додаткові сили Національної гвардії України, Національної поліції, чітка організація при проведенні цих потужних заходів. Державною службою України з надзвичайної ситуації відпрацьовано дієвий комплекс організаційних заходів щодо забезпечення пожежної техногенної безпеки під час проведення масових заходів. По-перше, це превентивні заходи щодо попередження виникнення надзвичайної ситуації, пожежі, інших небезпечних подій. Зокрема, це перевірка протипожежного стану об'єктів, де проводяться ці масові заходи, відпрацювання оперативної документації і надання допомоги Нацполіції, УДО під час обстеження територій на рахунок виявлення вибухонебезпечних предметів. По-друге, це посилений моніторинг обстановки і координація всіх залучених сил і засобів ДСНС. По-третє, це організація взаємодії з органами влади всіх рівнів, в тому числі і Нацполіції, Нацгвардії, прикордонної служби, міграційної служби і так далі, і так далі. На сьогодні ж у нас на кордоні в цілому ситуація стабільна та контрольована. Держприкордонслужба продовжує виконувати завдання на адмінмежі з тимчасово окупованою територією Криму.
та на лінії зіткнення в районі операції об'єднаних сил. Державний кордон охороняється за посиленим варіантом. З метою протидії транскордонній злочинності тривають спільні прикордонні операції «Кордон» та «Полісся».